А скажіть, будь ласка, це ви шукаєте, ну, на ці всі речі кошти, ну, скажімо так, меценатів, добровольців, чи це на бюджеті церкви? От іменно цей сегмент служіння декор. І друге, як часто змінюється ця основна сцена? В нас є церковний бюджет, так, є пастор Денис Заулін, якого ви вже вчора могли чути, і з ним ми узгоджуємо щороку бюджет. Власне, плюс-мінус завжди я прошу на цілий рік десь, ми говоримо про цифри, так? Я прошу десь 30 тисяч гривень, а проте, ну, ми завжди намагаємось дійсно шукати якісь економні і практичні варіанти, і економити гроші. І в минулому році з цих фінансів ми витратили всього-навсього 12,5 тисяч гривень на декор. Проте тут, ну, це якби не зовсім чиста цифра, так, тому що в цей бюджет входять, ну, такі основні, якби, базові речі і сезонні декорації. Тобто сюди ми там купуємо, шиємо якісь скатертини, вази, якісь от такі, ну, більш складні речі, але в кожного служіння є своя людина відповідальна за декор, і в них є свій певний бюджет. І в той бюджет входить, ну, якісь от такі невеличкі речі, які потрібні для конкретного заходу. Наприклад, там якісь надувні кульки, які потрібні для сімейного клубу, або якийсь папір, який потрібен для якихось квіточок і так далі. Тобто, от такі речі, які ми не можемо зберегти, які, по суті, одноразові, вони відносяться до конкретного служіння, і це служіння там купує ці всі речі. А от більш складні, те, що ми вже зберігаємо на складах, те, чим користуються всі, так, тобто в нас є склад, де є, ну, багато всього, і кожне служіння, коли їм щось потрібно, вони знають, що є, і вони там приходять і кажуть, нам потрібні оці там вази на столи, ці скатертини, ці, ну, там якісь квіти і так далі. Тобто є основний бюджет і є от такі, ну, невеличкі локальні бюджети. І плюс ще маленька поправочка, що коли в нас є тиждень спорту, то все, що ми робимо в рамках декору, воно лягає на бюджет тижня спорту. Ну, ось так. Я хочу сказати, що я як бухгалтер церкви, я знаю, що наші декоратори, вони дуже економні і жертовні. І вони використовують навіть власні кошти і власне свою працю для того, щоб внести якийсь вклад в розвиток декору. Так, власне. Як часто змінюється? Ну, я вже казала, так, що в нас є сезоння, тобто сцену ми міняємо там тричі приблизно в рік. Тобто є там різдвяні, пасхальні, ну, осінні декорації. Плюс ми інколи їх адаптуємо. Тобто там цей декор до Пасхи ми ще якось адаптуємо, поміняємо і так далі. Тобто, ну, воно трошки змінюється. Це щодо сцени. І постійно в нас змінюються якісь фотозони. Тобто прийшов сімейний клуб, це там одна фотозона, бебі-шаур – це на зовсім там інше служіння, інша історія, коли в них також постійно змінюються фотозони і так далі. Тобто глобально там десь тричі в рік плюс невеличкі зміни, і локально просто постійно по декілька разів в тиждень щось десь змінюється. Я зауважив, що брати і сестри з Уманя часто запитують про гроші, а потім згадав про єврейський контекст вашого міста. Як добре, що з нами такі прагматичні, прямі і мудрі люди. Планують наперед. О, наступне питання вже є. З якого року у вас чітко сформоване бачення і жіноче служіння? І що це поміняло у вашій церкві? Ну, по відношенню до сестер, можливо. І ви говорили, що, ну, раніше говорили, що у вас є жіночі групи, де сестри є лідерами. Скільки у вас таких груп і як ви, тобто, ну, наскільки це впливає також на церкву? Ну, я думаю, що я це скажу більше, тому що я як відповідальна за жіноче служіння. Жіноче служіння в нас практично працює з самого початку існування нашої церкви. І засновником цього служіння була Анжела Гончарова, якщо ви знаєте Гончарових. І, звичайно, якусь трансформацію жіноче служіння, ну, пройшло. Тому що коли було нас 40, 50, 60, це був в одному форматі. Коли стало більше нас, жінок, звичайно, зовсім інший формат. З приводу домашніх груп, на сьогоднішній день в нас десь 10, десь біля 10 жіночих груп.
І це, мабуть, вже десь років 4, Сологуб краще може сказати, скільки вже років в нас ці домашні групи жіночі. Так.